Заводимо з вами зеленого дракона. Дракона заводимо зеленого. І будемо на ньому їхати. Попробуємо, по крайній мірі. То у нас шифинг новий. 24-го року випуску. BFLU. Що це значить? BFLU? Я не знаю, чесно. Но я скажу так. Радіатор спереду є. Блокіровка от, три рычага. Раз, два, три. Є. І циліндр примусової гідравліки є. І є в кольорах, в обичних, синіх. В червоних. А то от новшество, такий салатовий колір. Напишіть, як вам подобається чи не подобається такий колір. От, трактора. Я зараз буду пробувати на ньому виїжджати. Подивимось, як він себе буде за рулем вести. Заводиться, бачите, легко. Такий салатовий дракон, такий шифинг бефлю. Бефлю. Як сир є дорблю, а то шифинг є бефлю. Це чи, то щось на японів. Японів, а то щось на елітному. То, щоб ви розуміли, ну, щоб люди розуміли, коли ви їдете по селу, що ви людина, яка розбирається в який є хороший смак на хороший трактор, скажімо так. От. Колір спорний. Напишіть мені в коментарях, що думаєте по кольору. Ну, а шифинг сам по собі. Ну, блокіровка, передній радіатор. Тут є блокіровка, повторяю, і циліндр. Оцей циліндр, примусова гідравліка. Є. Так, для тих, хто буде мені писати, що то не оригінальний шифинг, зразу показую вам заводське літьо. Раз, два, три. Всюди вони зараз роблять, тому що... Щоб не було підробок, скажімо так. От. Тому це шифинг оригінальний заводу Шифен. От. Тільки такий колір. І тут ще не вистачає в нас задні планки. Чомусь, бачите, сталася така ситуація. От. Ну, на них є знижка, тому можна сказати, що можна буде взяти вигідно. Красочно в шифінгу всіх таке, що, ну, як то кажуть, не саме ліпше. От. Ну, тим не менш, трактор хороший. По ціні, за такі гроші, по ціні ви не знайдете нічого дешевше і краще, ніж шифинг. То, ну, як краще. За таку ціну ви не знайдете трактор, який буде робити роботу. Бо, ну, по суті, там, що дешевше, є тільки такі одноциліндрові мототрактора. І там з трьохточки, там маленькі скаути. Ну, щоб трактор був тонна вага, колія широка, 1,25 м, навісне нормальне, яке там можна косарку польську маленьку вчепити, можна там фрезу 1,40 м, можна пуга вірах вчепити, і буде він працювати, ну, не купите ви за такі гроші нічого. От, будемо реалістами. А це ви дійсно трактор візьмете, будете працювати. Да, він корч, він там довго розганяється, довго оберти набирає. Привід з того, що ремінний, ну, не сразу там відкнули, поїхали, як в трьохциліндрових. І управління рульове, ну, він радіус розвороту, у нього такий паровоз, поняли? Ну, тим не менш, я ж кажу, роботу він від цього не перестане робити. От, і на ньому можна працювати, вже спокійно поїздити по сусідах, по селу, заробляти гроші собі, купати людям картошку, орать городи і горя не знать. Дивіться, який в нас шикарний є кот. О, зараз він насить на колесо 100%. Бачите? Якщо забираєте трактор з самовивозом, кошеня буде в подарунок. Йому треба маленьке кошеня. Їх два штуки є.
Є два штуки, було три, третій загинув під карою, на жаль. Ну, так сталося. От. Тому, хто хоче кошеня, звертайтесь. От, така історія, що мені ж трошки приїхав, мені розказали, що, трошки стало грустно, але... Так кажуть, не треба втикати. От. Шифинг 240 БФУ. БФЛЮ. Бфлю. О, зелений. Нова модель. Звертайтесь. Міні-трактор Україна. Всім добра.